Слов'янка, да? Ну, прошу, давайте. Я хочу сказати на рахунок запиту суспільства щодо справедливості. І хочу сказати відсутність такого бажання у вищої політичної еліти чи у вищого політичного керівництва держави. Тут є повний дисонанс. Тобто люди хочуть мати справедливість, а вище політичне керівництво не хоче забезпечити цю справедливість, тому що забезпечуючи цю справедливість, ти маєш відмовитись від спроби вручну керувати правоохоронною системою, прокуратурою, судами, поліцією в тому числі. І тут є проблема, тобто конфлікт інтересів. І я вважаю, що до того часу, поки цей конфлікт інтересів буде присутній, а це означає, що ми генерального прокурора будемо обирати чи призначати за політичними квотами чи політичною доцільністю, так само, як і міністра внутрішніх справ. Хоча Бог з ним, з міністром внутрішніх справ, як і, умовно кажучи, суддів, що найважливіше, як окрему гілку влади, незалежну, яка має бути. До того часу оцей конфлікт інтересів у нас буде продовжуватись. І система ніколи не очиститься. Тому що для того, щоб бути слухняними новим господарям, був Янукович, у нього судив Луценка значить, Присяжнюк Олег Богданович, такий суддя в трійці. Він судив тоді Луценка і посадив його. Європейський суд сказав, що він зробив неправильно. Суддя апеляційного суду. Сьогодні цей суддя виконує замовлення проти Саакашвілі. Той самий. Той самий Присяжнюк Олег Богданович. Тому, якщо в системі будь-якій, в тому числі новій політичній еліті чи новому політичному керівництву, такі служаки потрібні, то вибачте, без громадського тиску, без публічного отакої уваги, без вашої, шановні журналісти, уваги до будь-якого процесу кримінального, ми ніколи не будемо знати справи і ніколи не будемо сподіватися на справедливість. Пане Юрій, вас почули. Тому що тільки в такому випадку є шанс. Так, зрозуміло. Знаєте, влада, мені здається, розуміє, але вона боїться біля іншого. Тому що сьогодні ми із всіх правоохоронних органів маємо ще один правоохоронний орган НАБУ, яким вони, в принципі, не дуже сильно можуть керувати. І цей орган НАБУ для діючої влади створює таку величезну кількість проблем і юридичних, і політичних, і кримінальних, і інших, що вона, розуміючи з одного боку це, що не можна керувати це вручну, розуміє, що це єдиний для неї спосіб зберегтися у владі. А особливо напередодні виборів. Особливо напередодні того, що треба контролювати, хто буде гречку засівати, хто буде гроші роздавати. Ви питаєте, чи треба міняти правила чи людей. Та правила у нас є. Просто люди їх не хочуть, ті, які правоохоронці, ті, які мають їх виконувати, вони їх не хочуть виконувати. Або вони виконують їх вибірково. Тобто в одному випадку вони можуть побачити правопорушення, а в іншому випадку, там, де не треба, вони його просто не бачать і не реагують. Ну і тут бачите, така несе повну відповідальність, я вже завершу, повну відповідальність за той стан недовіри правоохоронній системі, яку ми сьогодні маємо. Фактично це справедливо, бо коли... Тут вам і штучна істерика, і політика. І дійсно багато говорили про те, що там такі дієві особи були в цій історії, які приїжджали, ну, як то кажуть, попіаритись. Але, ну, от дуже тонка грань, да, між тим, що суспільство змушує правоохоронні органи звернути увагу на такі проблеми, і між тиском на їх роботу, бо тут зараз висловлюються такі версії, що, можливо, ця людина, яка затримана, і не є, ну, насправді, да, тим підозрюваним, а фактично його затримали тільки через тиск суспільства, бо треба когось здавати. У адвокатів, принаймні, поки немає такого переконання. От як тут правильно вчинити, да, в цій ситуації? До пана Юрія Дерев'янка питання. Ви знаєте, я насправді хочу підтримати вашу ідею і вашу думку про те, що ми не те, що не маємо довіри до правоохоронної системи. Вона в нас знаком величезний мінус. Тобто в нас є величезний негатив до правоохоронців. І це стосується і прокуратури, і це стосується і Національної поліції. Ми дещо трошки попробували відновити цю довіру до патрульної поліції. А те, що стосується, власне, двигуна внутрішнього, карних співробітників, карних підрозділів і всіх інших, ця довіра, на превеликий жаль, не повернулася. Чому вона не повернулася? Вона не повернулася, тому що, на превеликий жаль, до цього часу у поліції і в правоохоронних органах є дві домінуючі речі. Перше, це є використання в різних замовних політичних цілях або в корупційних чи так званих кумівських, де одні один одного покривають, родини прокурорів, родини суддів, родини поліцейських і таке інше. Так, як це було за радянські часи, і так, як це продовжилось при Януковичі дуже активно. Чому ми говоримо про відсутність цієї довіри? Тому що, якщо би насправді поліція робила все по закону,
І не тільки встановила те, що людина знаходилася під наркотичним сп'янінням свого часу, так? А в тому числі і відреагувала на заяву і на застереження про те, що її можуть вбити правозахисницю. І робила так, як це закон передбачає, то ніяких би проблем не було. Як ви оцінюєте, ми б розуміли, що вона працює у правовому полі. Як ви оцінюєте таку реакцію генпрокурора? От, чи на таку реакцію ми мали сподіватися? От, я вважаю, що виключно тому, що суспільство відреагувало, виключно це стало предметом і можливістю якихось дій і прикутої уваги всіх, і в тому числі і генерального прокурора, і всієї вертикалі очільників в державі. Тому що якщо навіть наші міжнародні партнери відреагували на це означає, що вищому політичному керівництву чітко сказали меседж тим, що треба цією справою займатися. Послухайте, але не може наша правоохоронна система працювати тільки тоді, коли в нас Госдеп буде давати нам меседжі, коли нам будуть європейські наші колеги давати меседжі. Правоохоронна система має працювати як годинник, чітко за правовими механізмами. А коли вона працює за замовленими різними кримінальними справами, коли, до речі, так само це потребує, мабуть, величезного розголосу, тому що коли в Голосіївському районі приходять величезні обшуки там певної особи, громадянина України, який був раніше білорусом, і підкидає слідча оперативна група удома, підкидає зброю, підкидає боєприпаси, і після цього звинувачують цю людину і сажають її за грати, вибачте, що це за правоохоронна система? Де під слідством зараз має бути голова Голосіївської міліції, поліції? Де має бути той прокурор, який був? Де мають бути під слідством ті всі люди, які підкидали на камери, на приховані камери відео, які були у цієї людини вдома? Ну, добре, що в неї вдома були ці камери, які зафільмували злочин, який прийшли, зробили правоохоронці. Але у більшості людей таких камер немає. Мало того, більшість розуміє, що цю правоохоронну машину, тобто не правоохоронну, а каральну, хтось може в своїх цілях використати проти будь-якої людини. Тому тільки виключно отакий резонанс, така політична суспільна увага і медійна увага дає шанс, ще раз, дає шанс, перше, заставити, що все-таки вона почне працювати, ця система правоохоронна, і друге, що вона буде працювати не для власного самопіару чи знаходження, умовно кажучи, будь-якого винуватця, так, чи того, хто щось вчинив злочин, а що це буде об'єктивно. І тільки коли буде політична воля з часом, я вважаю, коли наша правоохоронна система буде від цих всіх перевертнів почищена, і коли буде почищена від заробітчан політичних, які пішли у правоохоронну систему працювати, тільки тоді, згодом, ми можемо сподіватися на те, що вона буде працювати за тими нормальними європейськими стандартами. А хто, на вашу думку, заробітчани політичні? Я хочу сказати, що в нас практично всі заробітчани, починаючи з самого першої особи, це генеральний прокурор, який сьогодні є кумом Порошенка, який відстоює сьогодні інтереси БПП, починаючи з першого заступника, який сьогодні є по квоті призначений політичній від фракції Народного фронту. Послухайте, в нас одні політики стали вищими посадовими особами правоохоронної системи.